Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Лікарняні хочуть виплачувати по-новому. А як саме, сьогодні будемо дізнаватися від нашого експерта. Я вітаю в прес-центрі «Відкритого» адвокат Андрій Верба. Пане Андрію, я вас вітаю. Розкажіть більш детально про проєкт, тому що ходили чутки від різних каналів ЗМІ, що новий закон ненароком скасував лікарняні. Чи дійсно це так і що насправді цим законом передбачено? Ну, новий закон він не скасував лікарняні. Там ситуація там два аспекти має. Коли Верховна Рада хотіла впорядкувати питання щодо виплати лікарняних, вони допустили певну колізію, через що у засобах масової інформації були такі певні чутки про те, що взагалі не будуть виплачуватися лікарняні. Зараз зареєстровано два проекти закону, які це усунуть, і всі люди будуть отримувати лікарняні так, як це передбачено вимогам чинного законодавства. А другий аспект полягає в тому, що законодавець у нас намагається впорядкувати в лапках питання виплати лікарняних за листками непрацездатності, відповідно. І на сьогоднішній день на сайті Міністерства соціальної політики розміщено проєкт закону, яким передбачається врегулювання відносин у сфері виплати лікарняних. На мій погляд, цей закон, скажімо, концепція його така, що держава намагається зекономити на відповідних виплатах і намагається перекласти тягар виплати лікарняних безпосередньо на бізнес, на роботодавців. На сьогоднішній день ситуація така, що особа, яка має стаж роботи офіційного працевлаштування, там з виплатами податків, офіційних зборів і так далі, більше 10 років, відповідно, то вона отримує 100% виплати із фонду в період її тимчасової непрацездатності, будь-то травма якась чи загальне захворювання і так далі. Проектом закону пропонується внести зміни, диференціювати ці питання, і для того, щоб виплатити 100% лікарняних зарплату, наприклад, ви отримуєте 10 тисяч гривень, щоб за рахунок фонду це було сплачено, наприклад, і за рахунок роботодавця, то ваш стаж має бути не менше 20 років. Тобто це досить так суттєво, майже в 2 рази законодавець хоче збільшити і так далі, всі ці речі. І так само є градація, наприклад, якщо у вас стаж там 15 років, то будете отримувати 80% вашої заробітної плати. З одного боку, це і непогано, тому що деякі питання там щодо зловживання, вони будуть нівельовані цим законом, оскільки там буде в працівника більше бажання виникати і йти працювати, аніж перебувати на лікарняному. А з другого боку, коли особа дійсно потребує лікування, можливо, тривалого лікування, і вона в період лікування і непрацездатності буде отримувати менший дохід, ніж це було передбачено там чинним законодавством, то це такий неприємний момент. Окрім того, на сьогодні існує норма, яка передбачає, що якщо працівник, наприклад, 10 днів знаходиться на лікарняному, то перші 5 днів виплачує фонд соціального страхування, всі інші дні оплачує. Тобто, навпаки, перші 5 днів оплачує підприємство, а всі інші дні – це фонд соціального страхування. То наразі передбачається внесення змін щодо збільшення цього строку, замість 5 зробити 10 днів. Тобто, я так розумію, що наші державні діячі порахували статистику щодо, що переважна більшість, наприклад, лікарняних, там вони і будуть десь 10 днів, відповідно, за рахунок цього, виходячи з пояснювальної записки, що фактично буде економія державних коштів, але це буде така квазіекономія, тому що за це буде платити роботодавець. Ось у нас така ініціатива. Окрім того, окрім збільшення строку і введення відповідної цієї градації по стажу щодо виплати лікарняних, також пропонується проектом закону ввести так званих лікарів спеціальних, які будуть здійснювати перевірки законності, обґрунтованості медичних висновків, на підставі якого видавався сам лікарняний листок. Якщо буде визнано необґрунтованим, то в подальшому фонд буде стягувати ці кошти із роботодавця, виплачені із працівника, і за несвоєчасне повернення коштів буде передбачена відповідна пеня. Також проектом закону пропонується ввести доввести, так би мовити, вже тому що ця ініціатива планувалася з 1 квітня 2020 року щодо електронного реєстру лікарняних листків. І, відповідно, у разі вже прийняття в остаточній цій редакції цього закону, такий реєстр нарешті, можливо, все-таки запрацює. Це такий, на мій погляд, правильний момент, оскільки це дасть можливість зекономити державі на виготовленні цих спеціальних бланків, тому що бланки лікарняних, вони є бланками суворої звітності, тобто їх друк самих лікарняних, облік і так далі, він потребує відповідних коштів і зусиль як з боку держави, так і з боку підприємств, які працівників, які використовують ці лікарняні листки. А пропонується ввести електронний реєстр, коли лікар, скажімо, вивчивши симптоми певні пацієнта і прийнявши рішення щодо оформлення листка непрацездатності, просто вводить відповідні відомості до цього реєстру, і ці відомості бачать і фонд соціального страхування, і роботодавець, що особа непрацездатна, тому що у нас є, як ми знаємо, і досить часто воно було в засобах масової інформації щодо корупційних різних моментів, коли листки непрацездатності вони оформлялись, так би мовити, заднім числом. Коли особу звільняють, вона йде, якось домовляється з лікарем, що нібито він з учорашнього дня знаходиться на лікарняному, і таким чином підстави для його звільнення незаконні визнавалися судом, і особа поновлювалася на роботі. Тобто ця корупційна складова, вона буде нівельована також цим законом. Дякую вам за відповідь. Ви розказали про те, що виплати будуть залежати від стажу. Якщо говорити, наприклад, про особу з мінімальним стажем, візьмемо, наприклад, 1 рік, то які отримає виплати за лікарняний вона і як це було у порівнянні з чинним законом? Як я розумію, новий закон вступить у дію з 30 червня, а як зараз регулюється? Він не вступить, він ще обговорюється, цей проєкт закону. Я ж говорив, є два аспекти. Один закон, який ще планує врегулювати це питання, ту колізію, яку наші законодавці створили штучно. А другий проєкт, він зараз ще проходить стадію обговорення на стадії Міністерства соціальної політики України. Повертаючись до вашого питання, що особа, яка має стаж відповідно до 5 років, вона буде мати 50% від тої заробітної плати, яка йому виплачувалася за умови, якби особа працювала. Дякую за відповідь. Також з переліку страхових випадків виключено основний такий випадок, за яким проводяться виплати фондом соцстрахування. Тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, не пов'язаної з нещасним випадком на виробництві. І, як зазначено в пояснювальній частині, у пояснювальній записці, допомогу за таким страховим випадком після введення в дію цієї частини закону не отримують приблизно 2,5 мільйони осіб. Можете пояснити, що це означає і чи призведе це до такої, можливо, на вашу думку, соціальної напруги? Це може дійсно призвести до соціальної напруги, і тому давайте не будемо лякати наших телеглядачів тим, що буде вже прийнято. Це є ще проєкт, і кожна людина вона може звернутися, висловити свою думку, і саме для цього і є обговорення цього проєкту закону, що кожен може навіть на електронну адресу надіслати, що це неправильна норма, щоб її було не проголосовано, щоб її було усунуто із остаточної редакції, в якій буде проголосовано. Тому що якщо виплачувати лікарняні, наприклад, як ви говорите, не виплачувати, точніше, за загальними захворюваннями, коли острі респіраторні захворювання і так далі, тому подібне, тобто не виробнича травма, то, я думаю, що 50% цих лікарняних вони взагалі не будуть виплачуватись, і навіщо тоді утримувати у громадян із їх доходів в структурі єдиного соціального внеску всі ці речі, якщо держава не забезпечує виконання цих гарантій. Тобто цей закон, він звужує обсяг тих прав, який є на сьогоднішній день, і я думаю, що якщо його буде прийнято у тій редакції, якій він є на сьогодні, то я не виключаю таку можливість, що будуть і скарги до Конституційного суду, і, можливо, його буде визнано неконституційним в остаточному. Дякую за відповідь, будь ласка. Доброго дня. Якщо я правильно зрозуміла, це зараз проєкт. Тобто наразі діє така система. Якщо людина захворіла 5 днів, перші 5 днів хвороби оплачує роботодавець, потім інші 5 днів соцстрахування. Так. Планується збільшити вдвічі і буде пеня. Можна проговорити цю, яка буде сума пені? Це пеня буде вводитись у разі виплати необґрунтованого лікарняного. Тобто, наприклад, особа хворіла, їй виплатили певну суму лікарняних коштів як за рахунок фонду, так і за рахунок роботодавця, але в подальшому цей соціальний лікар, який буде здійснювати перевірку лікарняних, встановить те, що цей лікарняний було виплачено необґрунтовано, тобто не було підстав, якісь були порушення, то фонд буде вимагати повернення відповідно своїх коштів, і за прострочення строків повернення буде нараховуватися пеня в розмірі 0,1% за кожен день прострочення від суми, яка мала бути сплачена. Можливо, що в проєкті прописана ситуація з людьми, які будуть хворіти коронавірусом. Наприклад, якщо людина сильно захворіла, знаходиться під апаратом штучного дихання. Чи прописано це в проєкті? Будуть прийматися, може, якісь особливі види лікарняного? Ні, особливих видів якихось цим проєктом не передбачено. Це є відповідні підстави для виплати для осіб, які як захворіли коронавірусом, так і ті особи, які контактували із хворими, відповідно, то вони мають право на оформлення цього лікарняного. Ті особи, які контактували, отримують за чинним законодавством на сьогодні 50% того лікарняного, а ті особи, які захворіли, то вони отримують відповідно до того стажу, який в них є. Якщо його більше 8 років, то відповідно 100% відбувається. Тобто на даний момент люди, які хворіють коронавірусом дуже серйозно і можуть там місяцями знаходитися в лікарні і не виходять на роботу, вони отримують все по старій системі. Все лікарня по старій системі, і так слід також зауважити, що особа не може безкінечно знаходитися на лікарняному, і передбачено законом, що особа, якщо непреривно знаходиться більше 4 місяців, то таку особу має бути направлено для огляду на МСЕК, тобто медико-соціальна експертна комісія, для визначення і присвоєння її групи інвалідності. Є така норма закону, вона діє на сьогоднішній день. Тобто особа не може бути там роками знаходитись на лікарняному, отримувати ці кошти і так далі. Тобто максимум 4 місяці? 4 місяці, потім її має присвоєно бути надана оцінка, чи взагалі можливо вона, може ця особа надалі працювати і встановлювати ступінь втрати її працездатності, якщо протягом більше 4 місяців хворіє. І потім після отримання цього ступеня людина перестає отримувати лікарняні і отримує пенсію, так сказати, чи якісь соцвиплати? Також і для роботодавець може звільнити таку особу, якщо вона більше 4 місяців. Відповідно, якщо вона буде непрацездатна, то її може бути звільнено. Тобто, але після 4 місяців? Після 4 місяців. Так. Як закінчиться цей лікарняний? Да. Дякую. Тому що МСЕК вона встановлює, скажімо, можливість подальшої праці людини. Якщо вона тривалий час хворіє за будь-яким видом захворювання, то в неї втрачена відповідна працездатність цієї особи. Якщо особа більше 6 місяців вона не працює, вона вважається такою, що втратила кваліфікацію. Наприклад, у разі звернення її до центру зайнятості, наприклад, ви навіть маючи освіту вищу, юридичну, економічну і так далі, якщо ви протягом 6 місяців взагалі ніде не працювали, то ви вважаєте, що втратили кваліфікацію, і вам може підходити будь-яка робота вантажника, прибиральника, яка не потребує кваліфікації. Можливо, змінились в проєкті, є якісь зміни прописані щодо лікарняного, якщо людина виходить, коли захворіла дитина. Є якісь зміни чи ні? Ні, цим законом не передбачається. До речі, ви торкнулися теми звільнення. Скажіть, будь ласка, чи має право роботодавець звільнити особу, яка довгий час хворіє під час її лікарняного, якщо це до 4 місяців було? Коли особа непрацездатна і є листок від непрацездатності відкритий, то немає права. Якщо навіть таке звільнення відбудеться, то працівник зможе поновитися на роботі через суд. Дякую вам за відповіді, дякую за прес-конференцію. Давайте пропоную підсумувати. Скажіть, будь ласка, з приводу лікарняних, як їх хочуть виплачувати по-новому, чи буде цей закон реалізовано, якщо так тезисно, коротко? Якщо тезисно і коротко, то зараз по строкам вам зацитую. Лікарняні перші 10 днів планується за рахунок роботодавця, відповідно, і диференціювання буде в залежності від стажу роботи. Розмір допомоги буде 50% середньої заробітної плати щодо особам, які мають стаж роботи до 5 років, зараз це до 3 років, 60% середньої заробітної плати доходу з рахунок, які мають стаж роботи від 5 до 10 років, зараз від 3 до 5, 70% заробітної плати особам зі стажем від 10 до 15, зараз від 5 до 8 років, 80% середньої зарплати особам, які мають стаж від 15 до 12 років, а такої норми на сьогодні не було, тобто всім, хто мав стаж більше 8 років, 100% виплата була, і 100% можуть претендувати ті особи, які мають стаж понад 20 років, зараз понад 8 років. Тобто це досить істотно, це більше ніж в 2 рази. І економія фонду то вона буде, але від цього там постраждають громадяни, які дійсно потребують цих виплат і які протягом усього свого життя з їх заробітної плати здійснювалися відповідні відрахування саме для цього фонду, саме для того, щоб у випадку настання цього страхового випадку особа мала розраховувати і сподіватися на допомогу держави. Зараз особа, наприклад, скільки там 10 років працювала, сподіваючись і розраховуючи на допомогу держави, а зараз держава каже громадянам своїм, що вибачте, я змінюю умови, ми краще будемо будувати там дороги, мости там і так далі, якісь такі речі там, і не будемо розслідувати низку там кримінальних правопорушників, дали можу подолати корупцію. Однак ми зекономимо на вас, громадяни. Це досить несправедливо і неправильно з моєї точки зору. Як ми вже зазначали, дійсно може виникнути така соціальна напруга з боку громадян. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про лікарняні, які хочуть виплачувати по-новому перші 10 днів за рахунок роботодавця. Детальніше про новий законопроєкт розказав нам наш спікер, адвокат Андрій Верба. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.